Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Масове захоплення корекцією свого тіла призводить до збільшення навантажень у залах. Люди більше займаються фітнесом і хочуть виглядати надзвичайно гарними. Які ж є стандарти зараз? І будемо запитувати і дізнаватись від фітнес-тренерки, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Тетяна Данькових. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії, Тетяна. Знаю, що дівчата та хлопці зараз мріють, і вони десь бачать якийсь зірець для себе, стати надзвичайно гарними, але ж, мабуть, стандарти і взагалі усе, що пов'язане з красою, воно досить таки стосовно відносне. Тобто ми не можемо сказати, що є якийсь ідеал, але все ж, чи намагаються люди слідувати ідеалам? Так, звісно, в кожний якийсь час окремий є свій ідеал. Наприклад, там 5 років назад це було дуже тонке тіло, дуже сухе, дуже без жодного відсотку жиру. Зараз це більш таке вже жіночне, якщо ми про жінок говоримо, тіло, більш таке формами. Але кожен для себе шукає якийсь свій ідеал, він дивиться в інстаграмі, він дивиться якісь картинки і каже: о, це мені подобається, оце я буду робити. І ось так. Тобто я хочу бути ось наближеним до такого ідеалу, до таких форм, і я хочу, щоб було так. А якщо людині це не підходить, якщо вона не має від природи таких даних, аби слідувати тим картинкам, які є зараз, ну, візьмемо там мережу будь-яку. Тоді, ну, от дивіться, приходить до мене людина і каже: я хочу ось так. А там в моделі там кубики, 6 пекс, ну, 6 кубиків. Так, а на фото, може, ще домалювали? Ще домалювали. Ніхто ж не знає цього, так? Так, ще домалювали, ще там якісь гормони, препарати додали до цього. Вона, ця там дівчина, взагалі не здорова, там в неї нема місячних, наприклад. Але, і ну, так, це про може бути. Про це ж ніхто ж не запитав у неї, так? Так, і показують мені, я кажу: окей, давай 10 кілограм ми скинемо спершу, а потім подивимось, скільки, ну, як ти будеш виглядати, чи буде тобі це подобатись. Тому що якщо я зразу до мене прийшла дівчина, а я їй скажу, що ні, ти не будеш така без чогось там додаткового, то вона скаже: окей, я піду до другого тренера. А якщо я їй скажу: давай поступово, спершу там 2 кілограми мінус, якщо треба мінус, якщо треба плюс, то плюс. А потім ми будемо дивитися і коректувати по ходу. Ага, Тань, а як можна взагалі визначити, треба плюс чи треба мінус, скільки треба? Скільки хочеться, стільки треба, якщо це психологічно коректно. Ну, тобто, я сама... У мене були психологічні проблеми, так скажемо, поки я не пішла до психотерапевта. Ну, тобто, мені здавалося, що я дуже товста. Ага. Хоча я важила тоді 43 кілограми. Ну, тобто, 43 кілограми? Так. А зріст був такий самий? Так, такий самий, як зараз. Ага. 1,59 м. І я думала, що я дуже товста, що мені треба худнути. Ну, от реально. І це я до чого веду, що якщо людина психологічно здорова, і вона знає, що ось мені на фотографіях, там на моїх фотографіях, на її, заважає там оцей один там сантиметрик, оцей там, чи там хочу більше сідниці, то тоді так. Тоді ми йдемо до цієї її цілі. Якщо я бачу, що дівчинка дуже худенька, вона каже: ось в мене тут одна складочка, коли я роблю ось так. Там, а, до речі, складочка. Коли ось робиш отак, так складочка буде в усіх. Так. Але ж на фото, коли це все з'являється, то одразу такі починаються заяви. Ну все, я товста, у мене тут жир звисає, як мені тепер жити? Тобто такі от є. Є, так. Так у мене у самої було, я отак роблю фото, тут 3 підборіддя, думаю, капець. А тепер все добре. Так, тепер, ну, психологічно це... добре. Я маю на увазі, що і так було все добре, і зараз все добре, але коли людина психологічно готова до сприйняття себе, так, то все змінюється. Світ навколишній, він одразу іншими фарбами починає сяяти, і жінка та й чоловік сприймають себе інакше. Так, і всі оточуючі. Тобто ми думаємо, ми ж себе розглядаємо як? Через фото. І, ну, через фото, відео, там, через зеркало. І ми дивимось, мені не подобається там ця щока, ну, наприклад. І ми думаємо, так, значить, кожен
хто до мене на мене дивиться, бачить цю якусь там щоку. Знає, що, знає, в мене що точно. Це точно так. І це, розумієте, це така депресія починається у людини. Вона не може там їсти, вона відмовляється від там не тільки солодкого, від взагалі там м'яса, від молока, зараз це глютен, ну, від всього відмовляється. Психологічно вона не може себе полюбити, і тому в неї нема мінуса в кілограмах, тому що вона не може себе сприйняти. А от коли навіть все можна їсти, я зараз все їм, і солодке теж деколи, ну, тобто я знаю міру, і я не набираю, тому що психологічно все добре. Угу. Тобто людина може набирати, якщо в неї десь психологічні якісь є моменти, ну, комплекси там, чи, можливо, так, є депресія, чи так, просто поганий стан, так? І людина тоді буде їсти і набирати кілограми. Так, да, вона може не їсти, як вона думає, угу, але ось там вона трошки горішків перебрала, ось там вона задивилась серіал і почала їсти якісь там ті самі яблука, але це 3 яблука ввечері о 12-й годині, і плюс там ще щось було, вона це не розуміє, вона думає, ну я ж їм нормально, це ж яблука, чи це ж гречка, це ж горіхи, це ж дуже все правильно. Але через те, що це надмірна вага, надмірна порція їжі, то вона буде набирати, звісно. Угу. Справді, Тань, от ви сказали про те, що зараз модно бути здоровими. Здорова людина – це значить, що у неї усі органи здорові, всі органи відповідають тим функціям, які повинні бути, і людина може виглядати так, як закладено природою. Тобто десь, можливо, бедра трошки ширші, але нічого страшного. Десь груди ширші теж. Це все нормально, все добре. В кого яка статура, то такою людина і буде. Так. Якщо вона починає займатися спортом і приходить на фітнес-тренування, то що тоді, які рекомендації будуть взагалі, загалом, і на що потрібно орієнтуватися, коли людина просто хоче бути здоровою, хоче гарно виглядати і при тому мати ту вагу, яка їй потрібна, лише їй? Ми починаємо з комплекс. Комплекс – це тренування і харчування. Найважливіше – це харчування. Тому що людина, яка ходить на тренування, і буває таке, що і 5 разів на тиждень, це надмірно, зразу скажу, вона не бачить результату, тому що вона може їсти щось не те. Угу. Тобто ми беремо, от якщо це перший раз прийшла людина на тренування, вона до цього не тренувалась, то я починаю з нею двічі на тиждень працювати. Тобто двічі на тиждень, не треба там по 4 рази тренування, двічі, цього буде достатньо. Плюс кожного дня я прошу її спершу скидувати мені в СМС своє харчування. Угу. І по ходу я трішки-трішки коригую його. Тобто це не так, що так, зараз ти відмовишся від всього солодкого, завтра ти відмовишся від всіх фруктів, а післязавтра від глютену, і ти їсиш одне там, я не знаю, яйце з творогом і все. І ти будеш худнути. Звісно, вона буде худнути, але потім не буде ні волосся, ні, ну, якщо це дівчина місячних так самих, ні шкіри здорової, ну, тобто здоров'я не буде. Якщо ми говоримо про здоров'я, то це має бути все поступово. Оскільки людина до цього мала якісь харчові звички, то потрібно ці звички іменно переформатувати. Але поступово, але бо поступово. Швидко не вийде, мабуть. І людина не зможе так швидко налаштуватись на новий харчовий режим. І, мабуть, тіло не настільки звикло ще, щоб сприймати іншу їжу. Можливо, десь буде не подобатись, можливо, можуть бути навіть алергічні реакції. Так. Тобто, взагалі, краще було б, звичайно, все це робити в комплексі і, можливо, сходити ще до лікаря-дієтолога, який би порадив, як треба харчуватися, плюс фітнес-тренер, який знає точно, що потрібно робити, які вправи і над чим треба працювати. Тобто все це в комплексі так призводить до непоганих результатів, переважно. Так, і я думаю, що ось в мене є методика своя. Так, будь ласка, трошки хочемо почути. Я, якщо беру людину на тренування, це не тільки тренування, це також і харчування, це як дієтологія. Ось так, це мої підопічні дівчата. Це, до речі, результат 21 день.
Деякі від, ну, це від 3 кілограмів до 8 максимум був 8 кілограмів за 21 тиждень. Це якби, ну, це круто. А це багато чи так? Багато 8 кілограмів за 21 день? 8 кілограмів – це дуже багато. Але дуже. У тієї дівчини було, це ось ця дівчина, був 100, це, до речі, ми набирали з цією дівчиною, це результат за півроку. Тому що набирати складніше, ніж худнути. Угу. Так завжди. А тут, я дивлюсь, що тут фотографії, це вже Таня, це вже ви. Так. І ви себе десь могли представити, так, що це за змагання, що це було. Розкажіть трошки, бо дуже цікаво нам знати, як ви так гарно виглядаєте. І де? Зараз, до речі, я не в такій формі, тому що це було десь років 4 тому. Угу. Я була в Києві на фітнес-бікіні змаганнях. І тоді, саме тоді, після цього фітнес-бікіні, у мене почались психологічні проблеми. Тому що я тоді ще не знала, знаєте, як всі на своїх помилках вчаться. Ну, це про мене. Ой. І я не знала, як правильно, я до цього поступово сама йшла. Тобто в теорії ми всі знаємо, що так там треба харчуватись, так не треба. І в фітнес-бікіні я тоді трошки менше важила, ніж зараз. І це було тяжко, тому що я тренувалась тричі в день. Тричі на день? Тричі на день. Я... А по 2 години чи як? Ну, по годині. Це по було годині. Зранку кардіо. Оце результат тренувань? Це зараз. Це зараз. Угу. Це моя форма зараз. Тоді я, коли... Це теж зараз фото. Тоді я... Тобто, 3 рази... Ось зараз ми можемо, до речі, побачити давай. Комплекс вправ. Вони для сідниць, я так розумію. Так, для сідниць. Угу. Треба робити такі вправи ось саме таким чином, так, для того, щоб сідниці були гарними, так? Так, правильно? Підтягнуті, так. Це більше, ось це, наприклад, кардіо більша вправа. Тут ми нічого не накачаємо, це просто, щоб бути, тримати всі м'язи в тонусі. Угу. Попередня вправа була більш для такого середнього рівня і... високого, чи як це сказати правильно? Ну, ця теж складна вправа. Ця дуже складна вправа. Я даю тільки дівчатам, які ходять більше вже, чим півроку, а деяким і більше, чим рік. Даю, тому що одразу це може бути і навантаження на коліна, угу. Чого ні в якому разі не треба робити. Ця вправа, до речі, майже не травмонебезпечна. Це угу. моя це сама... для пресу теж, так? Це для тут основний акцент на сідниці, але плюс поясниця, прес, угу. все, тобто ми все тренуємо цією вправою. Але ми не можемо я не можу так от дати ці 3 вправи і сказати: "Все роби, в тебе все буде супер, там чоловік буде багатий і всі будуть тебе любити, мінус 10 кілограм за 2 дні буде". А ну, що тобто... було б непогано. Взагалі, а всі такі хочуть оту якусь пігулку, яка допоможе. Так, так, от так. Нехай вона буде, так? Я можу тільки сказати, що якщо робити щось щоденно, наприклад, там після 6, ну, це умовно. За 3 години до сну ми не їмо фрукти і солодке. Угу. Ось просто почати з цього. А я думала, фрукти – це так добре. Ні, ми фрукти... не можемо, і ягоди не можемо. Ягоди краще. Але це вже якщо от пишуть мені дівчатка: "Таня, я дуже хочу солодкого". Ну, з'їж 100 грам там малинки, ну, коли була. Угу. Зараз там можна якісь ще ягоди. Чи там 10 грамів шоколаду, це там 2 плиточки. Дві плиточки, да, і все. І все. Ну, угу. тобто, це ж не має бути 1 плитка 100-грамова, і ми такі наїлись нею, і такі: "Оце я наїлась", а завтра відробляти в залі. Тань, у мене таке ще питання. Я з приводу отих помилок. Дуже ж хочеться дізнатися. Така гарна дівчина. Могла mm-hmm. себе показати, поїхала до Києва, виграла. Да. І що? І чому депресія? Звідки вона взялась? Так, депресія, тому що я, ну, в мене були дуже жорсткі ну, такі умови, серйозні такі... тренування. Я вже так, почула. Серйозні три рази на день. Тренування так, це взагалі ніщо у зрівнянні з харчуванням. Харчування там дуже жорсткі такі, я все урізала, все, що можна було. Ну, тобто, а дуже для чого? Мало... Щоб тримати форму? Так, да, щоб тримати цю треба суху було. Форму. Да. Ага, сушка. Сушка була, так, яку я більше жодного разу
в житті я не зроблю і нікому це не буду рекомендувати, тому що це дуже небезпечно дуже для здоров'я, до речі. Так, і це, про це треба говорити. Про це треба говорити, і коли мені от показують фотки такі сухі якоїсь дівчини, я кажу зразу, ти якщо хочеш не мати дітей, ти можеш це робити. Навіть за один раз може це бути? Ну, якщо неправильно це все робити, то може бути. В мене є дівчата, які мені пишуть, чи приходять на тренування і кажуть, у мене рік немає місячних. І це після сушки? Ну, це просто вони приходять і кажуть, от я на дієті сиділа, от досиділась. У мене мінус 8 кілограмів, за місяць, але в мене було там 58, а стало 50. Ну, тобто з маленької ваги це дуже багато. Якщо там дівчинка моя, яку я тренувала, і яка зі мною, як це сказати, якщо в неї було 108, а стало 100, то це добре за 21 день. Якщо це 58, стало 50, це дуже багато. І вони до мене приходять і кажуть, Таня, що зробити? І я починаю не з тренувань, я починаю з харчування. Тому що харчування, там зразу я бачу, дівчинка на наступний день мені пише все, що вона з'їла за день, і я бачу, жирів немає. Немає звідки взагалі братися гормонам. Тобто це авокадо немає, немає горіхів. М'яса, можливо. М'яса жирного так теж немає. Це зразу немає вуглеводів. Звідки енергію брати? Вуглеводи – це каші і фрукти. Звідки енергію брати на життя, теж не ясно. Є тільки білки, оце творожочок, 0%, який взагалі ніяк не впливає добре на наш організм. Тобто 0% – це якби нічого. Так, а таких багато дівчат? Так, от, на жаль, так. На жаль, так. Ось до чого ми прийшли, ось такими фотографіями. Прийшли тим, що ми скрізь бачимо, і все це от настільки давить на дівчат, які мають трошки більше, але ніхто ж не казав, що вони товсті. Так. В жодному разі. Вони гарні, звичайно. Треба, щоб вони просто були здоровими. Кому дано, в кого є від природи дані, бути тендітними, худесенькими – це одна справа. А хто трошки повніший – теж дуже добре. Так. Але мода взяла таки своє. І довгий час ми пам'ятаємо, коли були анорексичні люди. І їх було так багато, що через декілька років вони не могли навіть завагітніти. У них потім почались проблеми з ендокринною системою. Взагалі дуже багато проблем, не будемо зараз перераховувати, бо це насправді серйозна ситуація. І ще зараз ми бачимо, що це все є. І насправді треба ще раз наголошувати на здоров'ї, на тому, що все в міру, все добре тоді, коли ви почуваєте себе добре, коли у вас немає депресії, коли ви гарні, тому що ви просто гарні і світитесь від щастя. Так? Тань, тепер я думаю, що можна зробити висновок і зараз надати декілька рекомендацій тим людям, які приходять до вас також так само, і у яких є проблеми, і, можливо, тим, хто ще не дійшов, але збирається. Нехай приходять, так? І нехай розуміють, що їм потрібно для того, щоб в цьому житті отримати задоволення, отримати все від того, що ми хочемо. Будь ласка. Так, я хочу сказати, що треба лише почати. Треба просто прийти на тренування. Навіть якщо у вас немає, ви не знаєте, чого ви хочете, чи хочете мінус 10, чи мінус 5, ви просто хочете почуватися себе трошки здоровішими, треба просто прийти, почати тренуватися. Може не в тренажерний зал. До речі, зараз же, можливо, і немає такої можливості, так? Бо ковід, люди вдома знаходяться, нехай вдома, нехай вони займаються вдома, але треба почати правильно тренуватись, так? Так. Краще не просто брати там в інтернеті ті самі вправи і починати робити щось, як от показували, не розуміючи що. Краще або, якби я так перший раз би прийшла, я би комусь написала би, може, якась знайома моя, яка ходить до тренера, порекомендувала би мені тренера, і я б написала, будь ласка, допоможіть мені, з чого почати. Можливо, не треба буде по 2 години там щось робити
робити віджимання, наприклад. Можливо, треба буде почати з легенької зарядки, почати просто більше рухатись, більше нам по дому рухатись, просто ходити по вулиці. Так, от в мене є марафон схуднення, хоча багато хто скептично до цього відноситься, але просто просте правило – 7 тисяч кроків в день. Все. Угу. Ну, це просто і бути здоровими. Ну, якщо, звісно, немає проблем з колінами. Якщо є, то тоді вже інші вправи. Ну, це може зайняти 15 хвилин в день. Це не має жодного зусилля. Не треба там ультра-мега крутого прикладати до цього. Треба просто почати робити. Почати робити – це все затягне. Ну, ви просто не буде віддишки, не буде там хрусту якогось, не буде поясниця боліти кожен день. Тобто, коли ви сидите, у вас не буде там ой-ой, трошки болить там щось. І це класно. І ви скажете, клас, я хочу ще. Я хочу, ось тут хочу менше вже жирочка, хочу там більше, швидше підніматися на 10-й поверх, хочу бігати, хочу там ходити на танці і там ще щось робити. Я вам дуже дякую. Насправді, класні рекомендації. Все говорить про те, що треба просто лише почати. Ось так. Я вам дуже дякую. Знаю, що ви робите усе можливе для того, щоб ті дівчата, які приходять до вас, вони були здоровішими. Ну, це дуже добре. І дуже добре, що є у нас такі тренери, які розуміють, що потрібно не просто скинути зайву вагу, а щоб та вага була виправданою для кожної людини. Так. Тому будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.